23 вересня на стадіоні «Локомотив» відбулися урочистості з нагоди закриття відкритої першості з футболу Подільської міської територіальної громади серед дорослих сезону 2021, які взяли участь 6 команд – «Більшовик», «Імперія холоду», «Подільський АБЗ», «Локомотив», «ТЧ-2» та «Наша перспективна молодь», «ДЮСШ «Куяльник» та «КДЮСШ «Локомотив». Цей рік виявився насиченим футбольними баталіями, і сьогоднішня гра була не виключенням, а справжнім логічним завершенням футбольного сезону. Висока технічна гра професіональних футболістів, гарне футбольне поле, досвідчене суддійство перетворило цю гру на неперевершене дійство та стало справжнім задоволенням для всіх вболівальників. Таке футбольне свято стало можливим завдяки активній підтримці міської влади. В сезоні 2021, як і в минулому році, найсильнішою виявилась футбольна команда «Імперія холоду». Вона й посіла заслужене перше місце. Друге місце – Подільський АБЗ. Та третє місце посіла команда «Локомотив ТЧ-2». Всі переможці та учасники були нагороджені пам'ятними медалями, перехідними кубками та грамотами. Начальник управління спорту та молодіжної політики В'ячеслав Конюхов привітав всіх переможців, дякуючи їм за участь та побажав всім сил, здоров'я та натхнення. Сьогодні закінчився турнір по першості міста з футболу серед команд аматорів наших підприємств. Сьогодні було награждення, була фінальна гра, команди присутствовали в повних составах. Починаючи з весеннього сезону, проводились єжнідельні ігри. Участвовали всі команди, невзирая на погодні умови, всі дійшли до фіналу, всі сьогодні були довольні, награждені були кращі гравці, кращі вратарі, а також були поощрені люди, які внесли вагомий внесок у розвиття футболу в нашій громаді. Управління спорту і молодіжної політики виражає огромну благодарність тим людям, які допомагали, фінансували, допомагали підтримувати наших команд, які сьогодні вийшли в призори, а також тих, які прийняли активне участь. Хотім сказати спасибо командам за те, що вони боролись до кінця, за те, що вийшли к побіді, за те, що проявили упорство і показали майстер-клас своїх ігор. Тому просматривайте наші анонси, приходите на ігри наших і футболістів, і волейболістів, участвуйте разом з нами, хоча б в якості болельщиків, і будьте здорові, будьте з нами. Всі футболісти задоволені своїми результатами. Відчували, що їх переповнюють позитивні емоції. Вони щасливі, радісні і від душі вдячні всім організаторам та вболівальникам. Вітаю вас. Сьогодні ваша команда зайняла перше місце з футболу. Скажіть, будь ласка, які ваші враження? Спасибо большое за поздравлення. Емоції, звісно, переповнюють. Ми не перший раз становимося чемпіонами і стремимося з кожним роком все більше і більше показувати якісний футбол і забирати такі кубки. А скажіть, будь ласка, що потрібно робити для того, аби завжди бути переможцями? Ну, як говориться, завжди не виходить. М'яч круглий, поле квадратне. Ну, бажання стремитися до перемоги. Які б ви дали порадам іншим командам, щоб вони також займали завжди призові місця? Побільше тренувань, хороших тренерів, по-перше. І все. Ну і ваші побажання вашій команді? Хочу побажати своїй команді, щоб вони завжди завойовували тільки перші місця і обходились без травм на футбольному полі. Хочеться велику вдячність сказати за підтримку нашій міській раді за проведення даного турніру, що люди аматорам є де розвиватися, проявляти себе як спортсменам. Також хочеться сказати вдячність організаторам турніру, які провели цей турнір на високому рівні, суддівство. Висловлюємо від нашої команди «Імперія холоду» велику вдячність нашим організаторам турніру, вболівальникам, які відвідували всі ігри, цікаві, різні були ігри. Як сказав мій колега, поле квадратний, м'яч круглий, переміг сильніший, звичайно, в даному турнірі. І взагалі всім спортивної удачі і процвітання нашій громаді. Сьогодні завершився чемпіонат міста нашої місцевої громади. В нашому чемпіонаті приймали участь 6 команд. Ми грали в 2 круги по круговій системі.
Места распределились следующим образом. Империя Холода стала чемпионом нашего турнира. Котовский АБЗ занял второе место. Локомотив ТЧ-2 заняли третье место. От Федерации футбола хочу выразить благодарность всем представителям команд, тренерам, которые приняли участие в нашем турнире. Хотелось бы, чтобы на следующий год мы не ограничились на 6 командах, чтобы у нас принимали участие больше команд. Приглашаем всех желающих принять участие в нашем турнире. И хотелось бы лично от себя, от команды «Империя Холда» выразить очень большую благодарность за финансовую поддержку, за моральную албанському Олегу Богдановичу. Отож, бажаємо кожному футболісту якомога більше яскравих матчів, красивих голів, довгоочікуваних перемог, здоров'я, досягнень спортивних цілей та високих результатів.